Я ж поділитися не вмію. На це звання цвіточна страна, а це мої вірні друзі, весінні цвіти. Сьогодні праздник в городі цвіточном, і на нього я приглашена. Ми цвіти, чисті, красиві і невинні, і дарим радість, силу і красоту. Цвіти – це красиво подобрана музика, красок, созвіддя волшебних несет аромат. Любіться бульваров, аллей і садов, поклонники алых, восход, закат. Я люблю веселиться, в цвіточній стране я займаюся спортом, танцями, учусь, путешествую, помогаю родителям по дому, выступала на сцене, изучаю английский язык. Я счастливая фея, я никогда не унываю, потому что у меня